мрія дитинства. Я пам'ятаю, що я колись там в мама до себе брала в лікарню в госпіталь МВД наш Хмельницький. Вона колись працювала в цей період. Вона там брала мене до себе на чергування. Я не знаю, мені якось там подобалося. Вона там робила маніпуляції. Це все вона в білому халаті була. Тоді було модно ковпак крохмалити. В школі вже десь там після 9 класу, здається, я вже конкретно таку собі спеціалізацію вибрав, що хочу бути хірургом. Так розпочав шлях військового лікаря-хірурга Денис Гайдук. На початку повномасштабного вторгнення Денис знаходився у місті Волноваха. У нас в Маріупольському госпіталі проходить така практика, як відрядження по місяцю кожного лікаря-хірурга в складі лікарсько-сестринської бригади. Ми надаємо безпосередньо допомогу важким пораненим до стабілізації до того часу, доки ми не зможемо їх відправити в Маріупольський шпиталь. 24 лютого, там близько пів-п'ятої ранку, плюс-мінус, скажімо так, вже почались авіаудари, обстріли потужні, сильні, ми швидко прокинулися від цього всього. Ми швидко спустилися вниз, почали приймати певні рішення, чого нам очікувати, що нам робити. Тоді, розповідає Денис, вирішили залишитися на позиціях. І ми таким обізним путем заїхали назад в Маріуполь через аж Порт-Сіті. Ми зробили такий певний круг, такими дорогами їхали через ось таку, як дві сосни, знаєте, в ліс по гриби ходять ширшою дорогою, чим то, як в нас водій вирулював тими шляхами. Заїхали, заїжджаємо, вже взагалі блокпости вже пусті, поліції вже немає, місто вже таке тиша, немає ні машин, там люди практично також не ходять. Це буквально, я ж кажу, три дня війни вже такі зомбі-апокаліпсис, можна сказати так. Через велику кількість поранених військових та цивільних змушені були розгортати свою хірургічну діяльність на декількох базах, каже Денис Гайдук. Командиром було прийнято рішення, щоб мене відправити в кардіоцентр міста Маріуполь без МП. Приїхав туди, подивився, що до чого, перших там буквально пару годин по поверхам, подивився, яка база, що знаходиться, що у нас є, які можливості. Бачу, там, крім анальгіна, дімедрола, нічого немає, тому що це узкоспеціалізована лікарня, це кардіоцентр. 115. Така кількість операцій була виконана Денисом і його колегами за добу. У нас був там один генератор, нам наш госпіталь, коли була ще можливість, чуть-чуть дизелю підвозили, у нас там буквально електрики хватало включити для великої, у нас була сильна економія, буквально три рази в день по годині часу. Все інший час ми оперували чисто під налобним фонарем. Це було постійно, це вже було як правило. Два хірурга, все, хто нам допомагав. Був також анестезіолог, взагалі інтерн, який залишився. Ось, медсестри були також, які допомагали нам. Коли ти 24/7 під обстрілами, коли ти стоїш в операційній і прилітає ФАП десь, слава Богу, що деякі рядочком прилітали, там тисячний чи трьохтисячний ФАП скидають. Поки ти стоїш в операційній з хірургами, тебе хлопи, тебе буквально якісь долі секунди взагалі піднімають від землі. Від 12 березня по 16 травня Денис Гайдук продовжив свою хірургічну діяльність на Азовсталі. 24/7 постійно операції, постійно якісь перев'язки, постійно, все підряд було. Постійні авіаудари, постійні артобстріли. Все було надзвичайно важко. По-перше, було важко, а по-перше, моральне виснаження, фізичне виснаження. В полоні вже своя історія. Ти полонений, до тебе відношення відповідно буде зовсім інше, ти ворог. Після Азовсталі військового лікаря направили в Оленівку, де він пробув до 11 жовтня. Якраз свій день народження я там зустрів, і 12 жовтня мене вже відправили на Горлівку, десь до 25 жовтня, і потім вивезли нас на Таганрог, певну кількість осіб, і десь оце якраз два дні на Таганрог я пробув. В Оленівці спочатку ще більш-менш ставилися, тому що там, в принципі, приїжджали їхні телебачення, робили таку якусь певну картинку, для того, щоб показувати, що в нас хорошо, все добре, то наші якісь певні полонені, які були там вже, які взяли там на кухню, вони нам готували. З того, що було. Чоловік розповідає, у полоні також намагався надавати медичну допомогу. Постійно ходиш біля смерті, там знаходишся, там все було завалено пораненими, хочеш всім допомогти, там про операції, там перев'язки, там не вистачає антибіотиків, там перев'язочного матеріалу вже не вистачає, там вже рани починають гнити, там... В нас були випадки, коли в ранах, коли вже пішло потепління, в рані з'явилися опариші. Лікар каже, росіяни намагалися зламати фізично і психологічно. У них є така традиція в всіх тюрмах, я так зрозумів,
до нас, до військовополонених, у них таке, як прийомка. В цей день тебе нормально так плотно так починає там бити. Ну, як такого знущання немає, ну, скажімо так, перших, наверное, сутки три ти просто відходиш від цього. В горлі все повезло, бо так, як коли ти виходили з автозака, вони одразу питають, кричать, посада, що, до чого. Кажу, лікар, хірург, ну, врача трогати не будемо. Постійно співали гімн Російської Федерації зранку, вечором, коли йдемо в столову, крокуємо під пісні Совєтського Союзу, різної там ідеології, і військові, і невійськові. Ну, пісні співати – це таке, знаєте. Денис ділиться думками, що в першу чергу зробить після закінчення війни. Закінчиться військовий час, не? Я зберу сім'ю і просто поїду трішечки отак на місяць. Я думаю, дадуть вже відпустку на місяць. І поїхати за кордон відпочивати. Жити потрібно сьогодні. Потрібно подорожувати, потрібно розвиватися, читати книги, бачити світ, потрібно спілкуватися з цікавими людьми. Ось цим я і буду займатися. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.